Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Так, ну дійсно, так. Дорослі ігри з недитячими підтекстами, так? І про це, власне, говоримо із дитячим та сімейним психологом Катериною Гольцберг. Пані Катерино, вітаємо. Скажіть, ви самі вже дивилися цей серіал, знаєте, про що він і як до цього ставитися? Так, дивилися і знаю, про що. І знаєте, я от, ну, дійсно скажу, що якщо ви не дивилися, ви не можете скласти уявлення про нього без, ну, без того, щоб передивитися. Мені теж здавалося, що я знаю все там через якісь меми, ні. І я навіть скажу, що серіал намного глибше, він філософський, ніж здається на перший погляд. І можливо, і це і є важливим сказати, тому що там підняті дуже важливі питання. Я навіть сьогодні говорила про те, що всі персонажі – це певні мої клієнти, яких я бачу в своєму кабінеті. Ну, в принципі, так кожна людина в усіх героях може побачити своїх знайомих, звичайно, свою сім'ю, звичайно, себе. Але там підняті дуже філософські теми, і я вам чесно скажу, що мені здається, що ми трошки захейтили серіал. Він дійсно став тригером, таким пусковим моментом для обговорення певних речей. Але він не є проблемою. Сам серіал не є проблемою. Є проблемні речі, які, знаєте, сплили в той час, коли ми почали дивитися цей серіал. До речі, я помітила, що багато хто з тих хейтерів саме серіалу – це ті люди, які не дивилися. І от саме так, не дивився, але засуджую. Я, наприклад, дивилася, і я в захваті від серіалу, і бажаю, що він дійсно філософський, погоджується з вами, і так, дуже багато. Але це тобі рочки в слухай, так я тобі так? Далі. Так. Я далі розпочну. В мене троє дітей: старшому 7, середньому 5, і молодші 1,5 роки. Ну і звісно ж, коли ми почали дивитися серіал, мій старший син почав: а що ви дивитеся? Що там таке? Ну розкажи мені що. І ми дозволили йому подивитися старшому, якому 7 років. І ми дивилися разом з ним. Я йому пояснила, що це ми обговорювали певні якісь ситуації. І мої діти зараз, ну зараз можете мене захейтити, сказати, що я погана мама, але мій син старший і середній, вони грають в цю гру і просто там вмикають цю музику і біжать. Але я пояснила дітям, що це, по-перше, фільм, що це не насправді. Ну і кожну ситуацію ми розбирали. Чи можна дітям дивитися ці серіали взагалі? Ну дивіться, є обмеження, певне обмеження за віком. Жодного разу я не хочу сказати, що ті батьки, які дивляться, чи дозволяють дивитися погані, чи точно ще не хочеться додавати провини батькам. Але мені здається, що важливо зрозуміти, навіщо ми дивимося його. Саме те, що діти все одно можуть подивитися його і дізнаються про нього з інших джерел, це зрозуміло. І, звичайно, якщо це буде таємним передивлянням, то ми не будемо мати вплив на це. І якщо ми хочемо цей вплив все ж таки мати, ми маємо обговорювати серіал. І ті питання, які ставить цей серіал, ми маємо теж обговорювати. Вже казали ми сьогодні, що вони дуже філософські, і ми можемо навіть, ну, певною мірою додавати дітям розуміння певних важливих речей. Так, це надзвичайно важливо. І от ви якраз кажете про таємне споживання, так? Тобто це коли, ну, можна сказати, не контролюють батьки те, що споживає, який контент споживають їхні діти. Хтось каже, що не забороняємо, пояснюємо. Хтось каже, що заміщаємо чимось. Ну, а хтось, бачите, так лише давай на конкретних прикладах. От мама шестирічного Михайлика, яку ми бачили, так, вона контролює все, що дитина дивиться, і чітко дозує там 10-15 хвилин, не більше, далі вимикає просто. Тобто, ну, це не заборона, це взагалі просто. І бабуся зауважила, що так? Не агресивні, головне, щоб це інша пара, так. От такий підхід може вберегти дитину від от того самого негативного контенту. Ну, мені здається, що це ілюзія, що ми можемо щось заборонити, обмежити, тому що так. Дитина йде до школи, дитина йде до підлітків, до своїх однолітків, і, звичайно, вона щось знає. І там вона, якщо на своєму телефоні вона не подивиться, вона подивиться на іншому. Угу. Це ілюзія. Але ми, розумієте, якщо ми обмежуємо, ми маємо мати сенс, чому ми це робимо. Це наші батьківські страхи. Ми боїмося чогось, і треба собі
батькам нам усвідомити, чого ми боїмося. От чого ми боїмося, перепрошую, але у Тарантіно більш жорстокі фільми, і ніхто не кричав, що джентльмени не можна дивитися. Але там тільки скільки тої ж самої кровіщі було, перепрошую, було достатньо. Але у нас є якась така парадігма, що ми щось контролюємо. Дійсно, це добре, якщо ми відчуваємо певний контроль. Але контроль – це тоді, коли дитина прийде до нас з проблемою. Коли вона, зрозумівши, що в неї є певні питання до батьків, до дорослих, вона прийде саме до нас і запитає. І саме тому я за те, щоб ми переглядали певні речі з дітьми, щоб ми… Якщо навіть нам незручно, є такі фільми, незручно разом дивитися, нам варто подивитися окремо і потім поговорити про те, що я побачила. Що мене збентежило як маму чи тата? Що збентежило тебе як людину, яка має питання до життя, до суспільства? Що сподобалось? От мені підлітки в кабінеті моєму розповідають, що вони дивляться цей фільм і, наприклад, дуже їм подобається головна героїня, скажімо так, одна із головних героїнь, яка дуже така послідовна, здається, що вона така беземоційна, їм це подобається, але я бачу, я як людина бачу, як вона там ставиться до свого братика, до хлопчика. Там є дуже такі класні речі, які варто обговорити з дитиною. Чому так сталося? А що було б з мамою головного героя, якщо б він загинув? Так? І що, яка ціль гри, що людина усвідомлено робить, що не усвідомлено, які речі впливають на прийняття нами рішень. Бачите, як коли сиплеться оцей шар, куш, і як це впливає на те, що як приймається рішення. Хто яке рішення приймає? Про дружбу так само, коли звичайно, він свого друга… Допомога, як відбувається. Це дуже, дуже важливі речі. І ми маємо це обговорювати. На прикладі цього фільму, іншого фільму, будуть ще тригерні речі, які ми маємо мати усвідомлене ставлення до того, що ми робимо. Я за те, щоб ми сідали і розмовляли з дітьми, щоб ми їм давали фідбеки свої. Ну, і тим паче, це, напевно, мені здається, в моїй родині, так, це зближує, тому що мій син, наприклад, він прийшов, і ще до того, як ми почали дивитися цей серіал, ми знали, що він є, він сказав, що вже в дитячій грі вже зробили таку гру, і він зовсім інакше це сприймав. Після того, як ми показали йому серіал, він став до цього ставитися. Роблокс. А в Роблоксі, точно. Так. В Роблоксі. Там одразу зробили такий режим. Тобто, дитина почала інакше до цього ставитися. Само себе. Ну, давайте таке конкретне запитання. Чи може, в принципі, дитина стати дійсно агресивною просто через те, що подивилася серіал, побачила ж якісь ролики і таке інше? В нас є завжди ґрунт, на який ми спираємося. Якщо дійсно родина має певну такі особливості насильницької, навіть психологічного насилля в родині, воно існує, звичайно, такій дитині, в такій родині легше перейти оцей поріг, де вона начебто не агресивна і агресивна. Якщо в родині є довірливі стосунки, де є розуміння, де є можливість обговорювати речі, мені здається, не серіал впливає. Не. Це саме родина, це ґрунт, на якому може вирости що завгодно. Тобто, мабуть, така буде порада до всіх глядачів, якщо ваша дитина проявляє агресію, то ви спершу не контролюйте контент, який вона споживає, а подивіться на себе, на чоловіка, на дружину і подумайте, може це все ж таки інше. Інша причина в цьому, так? Так, так. Є якісь речі, які більше впливають. Ми є для батьків, є для дитини зразком якогось ставлення до певних речей, до агресивності, до сексизму, різних ізмів, які є зараз. І як це роблять батьки, дитина чи йде повністю супротив цьому, чи наслідує такі поведінкові речі. Дякую вам надзвичайно. Розклали все по поличках, просто такий, я сподіваюся, що я так люблю, коли така адекватна оцінка, просто обожнюю. Дякуємо вам. З нами була дитячий та сімейний психолог Катерина Гольцберг. Дякую вам, пані Катерино.